Трирічна Вікторія позує перед камерою. Ці світлини дівчинка відправить своєму дідусеві, який нині на передовій. Мій дідусь на війні. Мій дідусь захищає Україну. Тому мама з доною не пропускають заходів, де можна зробити внесок на підтримку захисників. Стараємося відвідувати якісь заходи, які донатять на ЗСУ, благодійні заходи, приймати участь в лотереях і кошти, з яких йдуть на ЗСУ. Тобто все, що стосується для допомоги, стараюсь брати участь. Я, моя сім'я, моя родина, тому що ми розуміємо, що від нас залежить пришвидшення закінчення війни. Жінка згадує, батько вдягнув піксель майже півтора року тому. Тепер кожна хвилинка спілкування з ним на вагу золота. Все дитинство ми провели з татом, так як я дуже рано залишилась без мами і дуже велику роль тато зіграв у моєму житті. Стараємось спілкуватись кожного дня, як тільки є можливість. Буває, що спілкуємось по хвилин 15-20, буває тільки 2 хвилини, інколи і тільки повідомлення, що все добре. Марина впевнена, що світлини радісної онуки підтримають батька у непрості хвилини. Віка для нього – це просто сенс, напевне, бути там, сенс оберігати нас від ворогів, і взагалі він каже, що він там для того, щоб, не дай Бог, Росія не була тут. Дідусь Віки, як і інші захисники на передовій, б'ють ворога, щоб українські діти мали хвилини безтурботності, як тут, на гарбузовому полі. Я сюди приїхала, бо тут багато гарбузів, і я з друзями приїхала погратись. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».